Що за дивне містечко таке? То у Рівчаку могила, то у садку, то прямо на вулиці. І у кожній поховано не одну, не дві людини, а цілі родини. Навіть не всі імена вказані. Дивно. Та більше дивує, що не знаємо ми, чернігівці, не знаємо ми, українці, не знає весь світ про Корюківську трагедію 1943 року. Одну з найбільших каральних акцій гітлерівських окупантів під час Другої світової війни, коли упродовж 2 днів вщент було спалено містечко, знищено 7 тисяч мирних його мешканців. Відтворюючи корюківські події 2 кривавих березневих днів 43-го, разом зі свідками, які дивом вийшли живими зі справжнього пекла, хотілося б знайти відповідь на досить просте запитання. Чому про цю жахливу трагедію радянська влада і не згадувала? Чому в жодному радянському підручнику ані рядочка про тисячі розстріляних людей? Що ж було не так, щоб про злочин фашистів у Корюківці ми не знали? І чому сьогодні в незалежній Україні про це не говорять вголос? Хоча створено документальний фільм, виходять книжки, статті. Що ж було не так? На Україні під час німецько-фашистської окупації було знищено 256 сіл і містечок. На Чернігівщині фашисти вбили 127 тисяч мирних мешканців. Повністю спалено село Піски Бобровицького району, де вбито близько 1000 селян під час каральної операції окупантів. Село Відільці Чернігівського району знищено частково, а вбито 800 людей. У спалених Козарах Носівського району загинуло 4,5 тисячі мешканців. У Корюківці гітлерівці вбили і спалили 7 тисяч людей. У Корюківському районі за дії партизан окупанти спалили село Єліне і 296 жителів, село Мостки, село Клюси, де загинуло 128 людей. Додамо, що ще до каральної акції 43-го нацисти розстріляли все єврейське населення Корюковки, а це близько 300 осіб. Всіх циган – 12 осіб. Було вбито 131 чоловік із партизанських сімей і сімей партійних працівників. Розстріляно 7 партизанських розвідників. Подинки вбивства мирних жителів неможливо підрахувати. Тож на початку 1943-го корюківчани, як не сумно і не страшно про це казати, звикли до розстрілів і добре знали, що окупанти неухильно дотримувалися принципу покарання на смерть мирного населення за всі дії партизан. Навіть фашисти такі собі норми ввели за життя одного німецького солдата, життя 100 українців. А Корюківка була центром радянського партизанського руху на Чернігівщині. Звідси почали свій шлях Чернігівський партизанський загін, партизанське з'єднання Федорова. Коли фашистські загарбники взяли під арешт членів сімей партизанів у Корюківці, яких планували стратити, командир партизанського взводу Феодосій Ступак звернувся до Миколи Попудренка з проханням визволити своїх 2 синів. Той дав наказ провести напад на містечко. Везли партизанських сімей, дітей, жінок в основному, чоловіків не було. І везли їх на вазах, тоді ж снігу було багато. Все возили їх, везли їх по цій же вулиці. Діти плачуть, ці родителі ж усі плачуть. І везуть їх сюди. У центр, в комендатуру. Там, говорять, що десь у сараях їх закривали, як будто би. Ну, а потім їх, цих людей всіх розстрілювали.
возили їх за кладбище, там така була свинарка, і цих людей розстрілювали. Ну, 26 лютого приїхали партизани. Скільки їх було? Тому що говорять, що якогось партизанську сім'ю закрили тут в сараї в цьому. І ці уже ж партизани, скільки їх там було, я ж не знаю, приїхали і освободили цю сім'ю. Коли партизани побули, убили німців. Побили німців там часть цих поліцейських побили. Да. Німців ще до пожара похоронили отут на площаді Гарнієра, де коло школи номер 1 під забором там похоронили. Я бачив могилок, мабуть, було 5-6 так ето, і березові хрестики стояли. І було зрозуміло, що у відповідь гітлерівці проведуть каральну акцію. Та куди подітися? Старі, хворі, діти, куди їм йти? І люди, попри усі попередження, до останнього намагалися вірити. З ними нічого не буде, бо вони ж невинні. Уже, мабуть, знали всі, що буде Карюковку палити. Всі знали. Чому? Тому що вже мої батьки вже під піч усе поховали і заложили. Зараз? Будуть оце скоро палити Карюковку і вбивати. Ну, хто цьому вірив? Ну, хто вірив? Думають, чим, за що? Як це можуть когось вбивати, якщо ми нічого ж не робили? Ми нічого ж взагалі не знаємо, за що ж нас вбивати? Люди цього не вірили. Мама вийшла і каже, що щось люди по вулиці бігають. Чого вони бігають? А вони кажуть, а пусть бігають, нас ніхто не трогає. До нас вони не прийдуть і нас вони не будуть трогати. Та вже вранці 1 березня з Щорса на Корюківку прибув каральний загін. Містечко було оточене. Німці почали окружати Корюківку. Там, де вони появились, там, значить, вони поджигали хату. І показували, що вони вже там. І поки вони не обійшли всю Карюковку, вони все время поджигали. І це длилось, читай, до обіду. Уже огонь вже страшний, як воно горіло. Так, у кого було железо крите хата, так то лопатіло страшно. Діти, це ж такі вже ж діти без кінця бігають, там все інтересно їм. Дивимось, і взрослі ж вже ж пугаються, що ж таке, що сразу німці, як проїхали дві машини, остановились в кінці. І цеп такою вистроїли. Кругом Карюковки стояла цеп. Будуть зараз німці ходити і перевіряти паспорта. Заходьте в одну хату, будуть перевіряти паспорта. Прибігла тьотя і каже, ховайтесь усі, тому що ходять в хатах, стріляють і палять зразу хати. Ну що робити? Тут же по всій Аксьоновці все пішло, що тікати треба, ховатися. А куди ховатися? Тут не пускають. Стоїть цеп така. От. Значить, у нас в саду, сад був здоровий, в саду була яма, картошку викопали, вигребли, на зиму картошку закапували, так і викопали ту картошку вже ще раніше. І в цю яму покидали нас, дітей, туди вже подушки, там перини, що було, і покидали нас, всіх дітей, сусідських дівчаток, там і дітей, і хлопчиків. А нас, нас було тільки в домі, наша сім'я, потім приїхала тітка із Холмов, там було в її троє дітей, чоловік її у партизанах був, Холмецький Михайло. У партизанах був, це його тітка тут була, жінка його була з дітьми, от. І сусідські діти, і нас сюди в яму, поприкривали нас і мовчить, щоб вас ніхто не чув. Бабуся наша, отак стояла, наша хата стояла, і отак клуня, така, знаєте, сарай, як клуня називається по-українськи.
І вона винесла туди одежу всю, не одежу, таке постіль всяку, і положила нас на сніг і накрила цим усім. А у нас ще була мамина подруга Марія Степанівна, у неї було двоє діток маленьких. Одне так було прив'язано рушничком, отам лежало за пазухою. А одне було в саночках, два хлопчики було. І мій братик весь час ці саночки держав. І вона теж була з нами. Кругом уже все горіло. І до нас підійшов поліцай, тому що з мамою він розмовляв українською мовою. Не українською, а на нашому суржику. І каже, йдіть у дом. Мама встала і каже, що я в дом не піду, стріляю тут у нас усіх на місці. А мій братик, Альоша, 35-го року народження, устав та каже, дядечка, не буває, я ще жити хочу. То йому надоїло вже стріляти, то йому щось у серці там уже калихнулося. І каже, йдіть, оцей, що нас, каже, ті не пожаліють. Він так і сказав, ті не пожаліють. І ми, оце як дим стелиться, то ми оцим під димом, хата вже горить наша, сарай горить. От. За нами скот ходить оце все. І ми під цим оцим димом пішли уподовж по городах, по снігу. Снігу було небагато, я знаю, що йшла я по снігу. І тут відкривається якась ямка така. Знаєте, як картоплю ховають оце. От. І відкривається ляда ця, на хмиз наложений зверху, сусід, Язловецький Павло. І ми туди всі попадали. І закрив він ляду, їх було двоє, був цей Павло Язловецький, і своїм внукам Мішею. Я точно запам'ятала, мені потім мама говорила, що це. Йому років 12-13, мабуть, мама. І тихенько. І до того була напружена така обстановка, ви знаєте, навіть діти затихли. А у цей день, що били, допалили Карюковку, материних убили три сестри родних із сім'ями. Кажу, той дід такими слізами плакав, казав, тільки на мою сім'ю прийшла війна. Стільки, ну всіх перебили, господи, це страшне діло було. От вийшло їх чотири наших, один німець між ними. О, і вони, ці ж наші, загонять нас у хату, а німець каже, щось гіркає, і взяв під дитя на руки. І так його прижимає, а він просить сахарцю дайте сахарцю. Два годика було на хлопчику, сахарцю. Він його знову притулив, а тоді пустив і каже, на тих пішли. На поліцаїв? Так, пішли. Вони вийшли, а там на углу хата була туди. Вони туди стали йти. А ці казаки руські не йдуть і все. Заходьте в хату. Ми кажемо, ой, ну куди ми не поїдемо в хату, Німець як гиркнув на їх, і вони пішли. Пішли в ту хату, всіх побили. Пам'ятаю, що гнали як скоти. От. А вже горить і там, батько на матір, скорей слідом давай, скорей втекати. От. Добігли сюди до площі Гарнієра, вискочить на площі Гарнієра, а тут і з тої сторони гонять, Собрали на площі людей, батько назад, каже, вибігли і огородами, снігу так, а під низом вода. Добігли проти церкви, огородами проти церкви добігли і через дорогу, і в церкву. Всі згадують про сигнальну ракету, що фашисти запустили в небо, після чого і поїхали з Корюківки до Щорсу. На згарищі залишилися мертві і живі. Після того, як німці уїхали на Щорс, у мене лошадь забрали, поліцай, рижий Тіма забрав у мене коня, а у маски лошадь осталась. Ми запрягли цю лошадь і поїхали по центру,
в сторону Миле, як переїхали ми тут мостик, отут уже я побачив і палених людей, і дитя лежало обгорівше, і жінка пригала від ножу в окно, і прямо в сугроб, як вона пригнула, так все обгоріло, тільки голова була ціла. А направо скот ревів, собаки лаяли, коти нявкали, і догорало, все догорало. Коли ракети пустили, от, на машину, на ці дві машини, на дві грузові машини, німці, ця цепуся зійшлася, сіли і виїхали з Карюківки туди, тоді тут почалася така паніка ще більша. Більша паніка, що треба куди-то тікати. Треба тікати. А куди тікати? В Наумовку. В Наумовку біжим, дітей нас, де більших отаких, як я. Я йду отак по каші, води повно, каша така, мокрі всі. Меншеньких несуть. Всі вже не плачуть, вже бояться, що вже вони знають, що це будуть убивати. А в нас там колодязь стояв, і там така піднята, от як вона називається, цамрина. І вона як свічка горить. Оця свічка, це я так щось запам'ятала цей. А в ці ушули, хати, це все угіллям, розумієте, красне все таке горить. Ну, знаєте, як дитяча пам'ять це все відкладається. От ви розумієте, я з того боюсь вогню. Кругом лежали трупи. Потім, зараз оце де колгосп Горького, там не було колгоспу, там була дорога. І ми пішли на Мілейки. На Мілейках нас там вже зустрічали люди. Ми вже на світанку прийшли. Люди нам бачать, а ми, знаєте, як привиди прийшли. Ніхто не думав, що там ще хтось живий залишився. От вона вбігла у цю хату, тільки двері так відкрили, куча людей і кров. І дитятку півтора годика, воно хлопчику було, лазить по тим, по цих, у крові все ж таки. Вони окраїні, ці крайні вулиці хватили, а середину вже вони на завтра, 2 числа, били. А тут, і там уже ж оставалися живі, ранені були, і спалені. Палаючу Курюківку бачили і у холмах, і у Щорсі, і у Сосниці. А це ж які відстані? Містечко було досить великим. До війни в ньому проживало 13 тисяч населення. Партизани ж знаходилися поруч. Люди, що залишилися в живих, тікали зі згарища. Окрема історія з Курюківською Вознесенською церквою. Багато людей сховалися 1 березня саме там. Уже була повна церква людей, повна. Діти, жінки, а мужчини всі полізли на дзвоницю туди, де дзвонили. Там вони поховались. Все. Ну, вже горіло кругом, уже все. Все вже. От. Там ждали довго, до самого вечора сиділи. Не заходив ніхто. От. До самого вечора. Вже перед вечором зайшли два німця з переводчиком, мабуть. Кажуть, не бойтесь, в святому храмі вас ніхто не троне. А 2 березня, коли каральний загін повернувся, всіх людей з церкви вивели до приміщення пошти і розстріляли. Оцей поштовий будинок.